Вітаю вас, шановні друзі. Як завжди, з вами авторська програма «Своя колія» з Альбертом Салтиковим, де ми з вами говоримо про головне. З людьми, які пишуть власну історію життя, які йдуть своєю колією і завжди залишаються людьми з великої букви. Світ без таких людей не буде таким, яким ми з вами звикли сприймати, тому що вони впливають і на людей, на долю людей, і на долю всієї країни. І цим треба пишатися, і таких людей я запрошую до себе в гості. І сьогодні саме така людина у нас. Зустрічайте. Гаврич Степан Богданович – політик, педагог, доктор юридичних наук, професор Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого та академік Національної академії правових наук України, народний депутат України 3-4 скликань, політик активної центристської ліберальної позиції, який виступає за динамічне розширення політичного простору демократії в Україні через проведення системних, конституційних, політичних, економічних, соціальних реформ та прискорену євроінтеграцію. Вітаю вас. Вітаю вас, мій дорогий друже. Давно вас не бачив. Ми завжди кажемо, що нам на ефірах казати, що людям потрібно. Дуже багато. І, по-перше, потрібно їм, щоб вони жили, були здорові всі. І вам бажаю здоров'я. Щоб вони були не голодні, щоб був спокій в кожному домі, щоб війни не було, щоб епідемії не було, дуже багато всього. І ми це не зможемо все обговорити, але я хотів би спитати, знаючи вас, скільки ви пройшли шлях такий нелегкий, да? І залишатися завжди людиною порядною, для мене це, ну, честь, як кажуть. І знати вас, і дружити з вами. А ви що цінуєте в людях? Вітаю також вас, так. Вітаю наших глядачів, які поціновують вашу передачу і ваші таланти як музиканта, композитора. Дякую. Мені дуже зачепило, що ви співаєте Висоцького, оскільки Висоцький – це моя юність, і я ще от зовсім недавно разом з синами намагався співати спільно. Вони не дуже розуміють ритм Висоцького. А для мене він був подихом такої волі, свободи. Я відчував себе з його піснями людиною, якою виростали просто крила. Я був в горах, займався високогірним туризмом, альпінізмом. І для мене життя в палаці, життя з льодорубом, підняття там на Алтаї, на Білуху і так далі. Для мене це було дуже значуще. Бо я вважаю, що для мене найважливіше в житті це, от, знаєте, відчуття такого ритму, який заставляє мене щодня просинатися якомога раніше, вставати і рухатись. Я не зупинявся жодного разу. Були випробування, я там іноді мене збивали з ніг, так би мовити. І доля, і люди, і події. Але я не втрачав здатності стати знову на ноги. Можливо, те, що я з Галицького села і виріс, знаєте, серед таких людей, які безкінечно і багато вірили в доброту і те, що робота може щось змінити. І я був частиною цього неймовірно красивого і щасливого дитинства. А з другого боку, може тому, що я все життя боровся за себе і, дійшовши босими ногами до Харкова, отримуючи там вищу освіту, я, власне, опинився в Києві як наслідок самої еволюції, таких, як я, людей. Людей радянських, які швидко перестали бути частиною радянщини. Мені нема жодних ознак, що я був радянською людиною. Я легко адаптувався до нового світу, який став не просто світом там нової України, якоїсь там незалежної позиції держави, народу, а вселенського світу, глобального світу, оцього вестерну, який рухається до нас західною культурою. Хоча я не сприйняв її, я там не підтримую ритми західних мелодій, я скоріше співаю українські пісні, і російські в тому числі.
Але для мене це дуже близький світ. І, наприклад, фільми Голлівуда я сприймаю як спосіб формування нового майбутнього. І ці фільми для мене служать певною мірою способом дискусії з тими, хто їх створює, а що буде завтра. Ви згадуєте своє дитинство. Я от, прочитавши вашу біографію, знаючи її, і після школи ви стали працювати токарем на паровозоремонтному заводі. Пам'ятаєте? Да. Я працював токарем. Просто один епізод скажу вам. Мені було... Я пішов до школи раніше більше, ніж на рік. І спеціальна комісія з району приїжджала, міряла, якого я зросту, бо сам маленький в класі. Єдине, чим не відрізняло від моїх однокласників, що я швидко писав на досці крейдою друкованими буквами і вільно читав. Причому знав багато віршів. І це так полонило комісію з району, що не дозволили, як виключення, вчитися мені. Тому я закінчив раніше школу. Мої однолітки готувалися піти у Збройні Сили Радянського Союзу, а мені не було місця, і мене міськом комсомолу направив працювати на завод в якості учня токарів. І я працював. Причому часи були неважкі, я працював 3 зміни, ніхто не давав ніяких поблажок. Я швидко отримав 3-й розряд. Ну, головне, що коли я прийшов на завод, мені зразу дали відро і сказали, піди принеси відро току. А потім сказали, слушай, піди принеси ще відро трансмісії з сусіднього цеху. Тобто я жив в тому світі, який був минулим вже, глибоким. Але ця наука цього старого світу для мене, людини, яка виховувалася вже в певному мірі в новому світі, заставила мене розуміти, що знання, які були в мене, вони мають управляти всім. І я в майбутньому здобував ці знання. Власне кажучи, включаючи в тому числі і токарську свою роботу. Ну, ви знаєте, потім пішла у вас така вже доля і юридична, потім Харків, да? Він і зараз є найкращим університетом, да? Юридичним. Так, я вважаю, що Харків – це один із таких центрів правничої науки, це центр, який невитребуваний, невеликий жаль, українською державою і, перш за все, правлячими класами, тому що там зосереджена, напевно, найбільша кількість кваліфікованих людей. Я до того ще є дійсним членом Національної академії правових наук України, це державна академія, тому скажу вам, що я для себе з гіркотою, виступаючи на зборах академії, і я багато пишу, коли думаю про це, думаю, що от держава – це, перш за все, побудова правової системи, правил, які дозволяють нам розуміти, як ми живемо, яка відповідальність держави, наша між собою, відповідальність за дії, які вчинюються в державі. І я бачу, що ці пропозиції, тобто законодавчі ініціативи, належать випадковим людям часто. І я жахом читаю закони, які приймаються часто, і розумію, що вони зовсім переходили через розум, через високий інтелект моїх колег, і вони просто відсторонені десятиліття від цієї роботи. Вони розповідають мені, що о, нам там залучили, ми там десь приймаємо участь. Приїжджає віце-спікер парламенту і щось там говорить. Але в реальності от такої системи побудови правової держави, дійсно, коли стандарти права є вищі, аніж стандарти, які встановлюються великими корпораціями, тобто ті понятійні стандарти, які, власне, і є пріоритетами, і вони діють. Натомість правильному судочинству, незалежній діяльності правоохоронних органів, які захищають, перш за все, наші права і свободи з вами. І нарешті, що найголовніше, які дають нам доступ до вільного незалежного розвитку, тобто доступ до ринків, до отримання підтримки з боку держави, при тому, що ми готові чесно працювати. І в зв'язку з цим ми маємо таку хаотичну систему, яка розвивається, знаєте, як такий організм, який покинутий сам на себе, в болоті. Да? Ми звідти виростаємо, стаємо поволі цивілізованими людьми, натомість, щоб включити сюди всі механізми, всі знання. Тому що нинішній світ – це світ знань. І немає значення, скільки в тебе металургійних комбінатів, скільки в тебе нафтових газових свердловин, скільки в тебе офшорів є.
має значення, скільки у тебе знань сьогодні, як ці знання можуть працювати. І виникла нова економіка стартапів. Ці стартапи, ми з вами об'єднуємося і створюємо щось таке несподіване. Знаєте, як діють стартапи, наприклад, у військовій індустрії США? У США розробляють новий бомбардувальник, наприклад, і вони не знають, як там до нього прилаштувати опцію, при якій в пасивному режимі не можна помітити, коли він наближається там, за 500 кілометрів до ворожого там, об'єкта, який занесуть до РЛС. Вони кажуть стартапу, зробіть нам такий електронний кіберприлад, який дозволив би нам гасити ці сигнали. Збирається 10 стартапів, оголошують конкурс, їм дають гроші, і скоро з'являється така відповідь на такі виклики. Я чому кажу за військову сферу, тому що працюючи в Радбезі, я відповідав за певну оборонну і безпекову політику країни, і тому проходив дискусії з українськими військовими, з українськими конструкторами, і ми намагалися подивитися в майбутнє, чи ми можемо створити військову індустрію, яка би випереджала час. Мені не стало часу, але разом з тим нова економіка і нові виклики, які є між нами, дозволяють сказати, що сьогодні розум людський, побудований на знаннях глобальних уже, які взяті зі всього світу, які акумульовані от в комп'ютері, скоро на заміну цим прийдуть квантові комп'ютери, які взагалі будуть мати фантастичну систему швидкості і обробки інформації. Ми навіть не можемо перед ним поставити завдання. І це важливо, тому що саме знання будуть створювати новий світ. У світі будуть ті люди, які завдяки своїм знанням, типа Цукерберга, Маска, да? Вони будуть, по суті, справи правити світом. Подивіться, вартість цих компаній, да, Google, Ілона Маска, інших, вона є вищою, ніж будь-яка нафтова компанія. Ніби будь-яка вже фінансова система, і вони доганяють їх, тому що вони виробляють віртуальну систему. Це все, якби, не є матеріальна, але одночасно це новий матеріальний світ. Зовсім інших відносинах знаходиться з нами. Це частина стає людського розуму. Цей комп'ютер, який у вас є, це частина нашого вже мізку. Ми без нього не обходимося. Та давайте так, давайте так. Чому я спросив? Юридичний освіта і навчання. Ми пишемо закони, да, випускаємось. У нас є конституція. Да. А чому люди як жили, так і живуть? Я б не сказав, що є якесь поліпшення. Да? От в усьому. Ми казали перед ефіром. Треба казати про те, що людям потрібно зараз. Ну, воздух це потрібен, їжа потрібна, да, все потрібно. От всі кажуть, давайте будемо, як всі казати, що сьогодні у нас от дійсно і так і є велика біда. У нас і епідемія, у нас і війна вдома, у нас. Ну, а от державність ця наукова, ми от такі люди є, да? Порядні люди, самостійні, ну, якось все не виходить у нас нічого. От ми такі розумні, ми йдемо, ми всіх знаємо, і маски там, і комп'ютери, йдемо, і навчаємось чомусь. А чому краще ми не живемо, скажіть, хто нам заважає в цьому? Ніхто. Ніхто. Ми в чому проблема? В одному, в двох словах можна? Тому що думка у кожного своя, да? І правда своя. Но... Ну, скажу вам головне, що людям, народу, всім нам ніхто нічого не принесе. Не принесе. Готового і не передасть нам в якості якоїсь вакцини. От вколов вакцину, пам'ятаєте казка про... у слов'янські, російські, в основному казки, українські, коли 30 років хлопець лежав на печі, потім піднявся і женився на доньці царя, створивши, чинивши подвиги. Такого не буває. Це ілюзія. Чому проблема? Я проходив складні перебування із, ну, от, з людьми, з виборцями, перш за все. Я був багато разів депутатом в мажоритарному окрузі. І коли я програв вибори, мажоритарному окрузі, то я побачив, що люди йдуть голосувати через палатку партії регіонів, випиваючи стакан горілки, отримавши 200 гривень на вході, ще 200 гривень на виході, взявши вже помічений бюлетень. Їх зупиняли, журналісти запитувалися, що ви робите. Я бачив, коли вчителі, яким я привозив комп'ютерні класи, подарував автобуси, мікроавтобуси, принтери і так далі. Я це знаю, що вона. Вони рахували голоси. Спочатку порахували, що в мене більше голосів, а потім
кінці, після третього чи п'ятого перерахунку, перерахували, що мого суперника 6 м'ячків діставали. Це є все на відео зафіксовано. Тому проблема в тому, що народ сам має, люди сам можуть хотіти жити краще. Німці би так не жили, і американці так не хочуть жити. Зверніть увагу, яке було повстання в Америці, ми не бачимо так різко проти Трампа, як Америка була розколота, але більшість стала на сторону Байдена, людини нового часу. Хоча він не молодий, але це дійсно той лідер, який пропонує Америці той шлях, який Америка єдине може брати – бути світовою імперією. І Америка від цього нікуди не дінеться. Америка, яка володіє абсолютною кількістю ресурсів. Ну, а чого ви так дивіться? Моя думка, це ж за нього не було стільки голосів, як за нашого президента, да? 73%. Там було 50 і 51, наприклад. Це не вся Америка так хоче йти, як Байден хоче. Може, вона хоче жити, як Трамп, наприклад. Просто колегія виборчиків, яка є другою ступеню виборів, дали йому на 70 голосів більше. Це говорить про те, що це абсолютно переконлива перемога в умовах розколотого суспільства. Як нам треба тут жити, щоб в Україні люди були щасливі? Я за це хвилююся. Треба починати з дому, да? З дому. Щось ти виходиш з дому на вулиці і з кажеш, себе. Я кажу з дому, з себе, і з родини, з дітей, і з друзів трошки далі так іде. От. А коли ти вийшов з дому, в тебе бардак, в тебе ніяк, в тебе нема вообще взагалі нічого. І ти нічого і не хочеш, а щось робиш, пропонуєш. Я не хотів би таких людей, щоб такі були. Ну, у нас скрізь такі люди. Ну, а як бути і залишатися людиною? От як ви, да? От з дитинства працювали, йшли, у вас така велика кар'єра, да? І ви залишаєтесь людиною. Це нелегко, нелегко. І я би сказав би, щоб, знаєте, з класу взагалі там поки не вивчати комп'ютера, там мови якісь. Треба свою мову хоч знати, да? Це по-перше. Може навчати, як один одного поважати треба людей, що любити, що цінувати. Може з цього треба починати, щоб потім людина, яка буде нормальна в житті, да? Вона вже вчилася комп'ютером, технологіям якісь, і от якось може по цьому шляху йти. Тому що далеко не підеш, і ми якось йдемо не туди. Ми хочемо, йдемо, кажемо, що там майбутнє наше, там все добре, там не буде комунізму, не буде соціалізму, не буде там ще якихось таких направлень. А буде все для людей. От нам чогось не вистачає завжди, але саме головне, я ж про головне хочу вас питати. З друзями, коли ви зустрічалися? Часто ви з ними взагалі зустрічалися? Ні, давно. Ні? Давно? Ну, зараз я маю, ну, коронавірус, да, тут вже трошки. Ти навіть не в коронавірусі. Я давно зустрічаюся з друзями. Можна сказати, що декілька поколінь друзів, які в мене були, не збереглися так, як би, ну, да. Можливо, навіть хотілося. А в моїй там душі пам'яті деякі з них збереглися. Ми залишаємось там в розмовах по телефону. Я навіть деякі з них купую сучасні телефони, щоб вони могли розглядати зі мною по відеозв'язку і таке інше. Але в баньку, на бал. От такі, да, такі, що ми з друзями кожний рік перед Новим роком ходимо в баню. Такого немає. Ну, перше, дома в мене є власна баня. І знаєте, що я вам скажу? Ну, дома, я, то я вважаю, дома. Я вважаю, що ну, от є якби стилі життя. Вони сформовані, сформовані певним типом суспільства. От Радянський Союз сформував тип суспільства друзів, такі громади, які збиралися разом по інтересах там, роботи і так далі. Але друзів було головне, тому що серед друзів ти відчувався більш вільним. Сім'я не мала такого значення. Радянський Союз зруйнував стару сім'ю, вона виникла нова. І зараз мені здається, що головною цінністю є сім'я. Коли ви сказали за соціалізм, комунізм, то я скажу, що ми будемо жити в майбутньому при капіталізмі. Капіталізм, він з одного боку досить жорсткий по своїй природі відносин з людиною. Тобто він ставить людину в таку ситуацію, коли вона
або змушена боротися і підніматися наверх. Тобто він дає людині вказівку, до якого ліфту їй йти. Вона може піднятися на ліфті куди завгодно. До самого верху. Це нормально, або, можна атрофіруватися так. Або людина залишається внизу. От ми кажемо, внизу. Капіталізм, да, це, а може там ще гірше, ніж ми жили, живемо. Ви розумієте, що є певний зараз образ світу. Ми маємо перед собою світ. Ми не бачимо лише одної України, там, Білорусі, Молдови чи Росії. Ми бачимо перед собою весь світ. І розуміємо, що той світ, який ми бачимо, він дуже далеко попереду нас іде. У всіх відносинах. Ну, це да, куди це би ви не приїхали з вами, це особливо в західну систему демократії, капіталізму, ми б хотіли там залишитися і жити. І подивіться, що українців до 7 мільйонів виїжджають в Іспанію, Польщу, Португалію, куди завгодно, причому працюють на самих важких роботах, які є. Але відчуття цієї свободи, відчуття того, що цей світ є абсолютно вдячним за те, що ти там знаходишся, дає тобі шанси на все, у всьому, починаючи від дрібних побутових речей, закінчуючи стратегічними речами, купити машину, заробити гроші, переслати батькам, збудувати тут будинок, він дає ці шанси. А ви б хотіли так жити? Ну, я так живу. Я живу як людина, яка живе в капіталізмі відносин. Я змушений конкурувати з усім навколишнім середовищем. Я займаюся бізнесом вдало і не дуже вдало. У мене є велика кількість проблем з розумінням того, як збудувати бізнес спочатку, як захистити його, зробити його дохідним і так далі. Я вважаю, що оця конкуренція, яку створив капіталізм, вона є частиною природньої нашої конкуренції. Подивіться, коли ви, пробачте, не ви, коли ми там женилися, ми шукали саму красиву дівчину. Ну, да. Так точно і при капіталізмі. Коли ми хочемо розвиватися, ми шукаємо кращу саму ідею. Продаємо її на ринку, і нам платять за це гроші. Гроші є основною метою. Якраз в цьому плані гроші регулюють питання дуже багатьох цінностей. Причому ви залишаєтеся глибоко віруючою людиною, виходите в церкву. Мало того, вам ніхто не забороняє ходити в церкву, яку більше ніхто не ходить. Якщо, наприклад, в Росії переслідують там єговістів, якщо там переслідують Українську православну церкву і забороняють її, то подивіться на західний світ. Там існує така безліч, величезна кількість різних релігійних груп, що важко на себе уявити. Вони реєструються і собі збираються разом. Мало того, саме оцей вибух проти католицизму свій час породив протестантський рух, який створив цілі держави. Тобто, більшістина з північних держав, скандинавських держав – це протестантські держави. Значить, частина Америки – це протестанти. Згадаємо мормонів, які взагалі ізолювались від американського суспільства. Але вони разом збудували унікальну націю, де люди з різних рас і різними баченнями цінностей об'єдналися. Для чого? І як об'єдналися? Для того, щоб будувати державу, яка мала забезпечити їхнє майбутнє. І для того, щоб захистити право на кожну свою, так би мовити, окрему програму життя. От цінності, і вони, капіталізм захистив ці цінності. Саме головне, от знайти ту ізюмінку, як вони об'єдналися. От саме головне. Що вам приносить радість, скажіть? Радість приносить, ну, сім'я. Ну, це головне. Любов в сім'ї. Два сина, з дружиною, донька у вас. Да, два сина і донька. Радість приносить мені, я щодня готую сніданки, іноді вечері. Я просинаюся, і поки дружина намагається знову такі витягнути спички, які ще де розпечені на пече, останнім часом надзвичайно смачні речі, я готую сніданки. Кожен день інший. І я вечором продумую, як я буду це робити. Не тільки сніданки. У мене немає паузи, щоб я міг, наприклад, сісти там і поспати, там, чи почитати книгу. Я читаю вечором книги і дивлюсь серіали. Якщо не ходжу на ефіри і не пишу різноманітні політичні статті. Відносно того, що ви сказали, Швеції, Франції, Німеччини і того, що ми хочемо туди йти. Розумієте, вони за тисячі років створили універсальну
абсолютно, скажімо так, виживальну систему, яка при будь-яких умовах здатна відродитися. Подивіться на кінець Другої світової війни, коли Німеччина була вся розбомблена літаючими фортецями американськими, міста були просто знищені всі, розстріляна радянською артилерією, там, танками і так далі. А вони відродилися, і сьогодні це перша економіка Європи. І, по суті, четвертя економіка світу. Це сталося не тому, що такі німці були розумні. Німці тоді жили в надзвичайних умовах. Вся Німеччина був блошиний ринок. Їх заставляли викопувати з братських могил тіла розстріляних і проходити денацизацію. Це були жахливі періоди. Вони стали на ноги і відновили неймовірну економіку. Відновили, ми не говоримо державу, відновили економіку. І ця економіка не зробила пластмасових німців. Я часто буваю в Німеччині, ну, до пандемії. Я читав лекції там, жив по декілька місяців. Вони неймовірні люди по своїй природі, дуже добрі і відзивчиві. Завжди готові прийти на допомогу і завжди толерантні. У мене бували іноді емоції, і я, дивлячись на них, як вони спокійно реагують на ситуації, які здавалися для мене важливими і критичними, шукали виходу з неї. Тому французи, я часто був у Франції, я був багатьох і всіх європейських країнах, часто їздив і скажу вам, що ця система, яка була створена ще римлянами, вони збудували, перш за все, правові основи. От римське право – це правові основи всіх держав. Вони збудували всюди дороги, збудували всюду інфраструктуру. І на цій інфраструктурі була збудована Європа. І вона об'єдналася вся. І ця система, вона є наскільки здатною до надання людям можливості бути щасливими, якщо ми говоримо про щастя, надаючи їм пріоритети, навчаючи їх знанням, які необхідні, пропонуючи їм різноманітні форми для самореалізації і так далі, що варто би цю систему взяти до України. Що в Україні відбувається? Я закінчу думку. В Україні ми обираємо то олігарха, то актора, то просто випадкову людину, яка сидить в тюрмі. Я маю до цього всього відношення пряме, тому на мені теж лежить відповідальність і певна печатка, яку я буду нести і думати про це. Але люди обирають, я бачив, як це відбувається. Люди не зацікавлені мати майбутнє, вони живуть тільки сьогодні. Їх легко купити, їх легко обманути, їм легко власне, вкласти в мозок що завгодно. І ця пропаганда, про яку от ви почали говорити, про те, що там є маса різноманітних інформаційних систем. Це пропаганда щодня, яка належить 5-7 українським крупним фінансовим групам, вона тисне на людей і перетворює їх, власне, знаєте, в таких кріпаків, в кращому випадку, а то й у рабів. Вони не знають іноді, що робити. Тому вони обирають до влади. Кого вони обирають до влади? Людей, які не турбуються їхнім майбутнім, не турбуються Україною. Вони легко продають самих себе. Це рабство. І поки ми цей народ не змінимо, поки ми не пройдемо те коло Моїсея, не одне коло. Він ходив по пустелі, який поперечнику 25 кілометрів має. Скільки? 40 років, да? Ні один раб, який вийшов з Єгипта, не дійшов до землі обітованої. Давай. Тільки один Моїсей. Тобто нам потрібно пройти цю шлях еволюції. І якби не Захід, шансу пройти би його зовсім не було. Ну, тоді виходить, що я так, дивіться, винен всьому Радянський Союз, так? Що він нас... нічому не винен. Не винен. Дивіться. Це те, що було, ми мусимо приймати як даність, да. І нам нікуди від цього діватися. Да. Наприклад, 30 років тому ми стали незалежними, так? Да? І чому у нас не вийшло зробити так, як ми хочемо жити? От чому у нас не вийшло? Я сказав, тому що продавалися і спочатку... Тому що народ не хоче цього, тому що народ... прийшов на Майдан в 14-му році. То народу не потрібен капіталізм, як ми хочемо туди йти. Народу потрібен капіталізм. І краще жити їм потрібно. Капіталізм – це, перш за все, питання так званого статусу демократії, ліберальної чи там плюралістичної, коли всі приймають участь. Капіталізм – це не просто дядька, який там жорстоко забирає всі гроші собі і не дає робочим розвиватися. Сьогодні у світі на 16% виріс середній клас у всьому світі. В Індонезії виріс, в Китаї виріс, а в Україні не росте. В Україні навпаки
на одне робоче місце претендує 6 претендентів. Тобто у нас висока ступень безробіття не в тому, що погано працює там промисловість, тому що люди, які приходять до влади, вони не розуміють, що треба робити. І проходять роки, поки вони стають якимось, скажімо, хоч трошки свідомими того, що треба таким чином діяти. Якщо б, знаєте, були б ті, як ми казали ще перед ефіром, да нема у нас тих людей. Є. Є. Що ви? Якось, пане Альберт, у нас таких людей дуже багато. Ви сказали, що нам треба по колу ходити. А хто нас буде водити? Хто ці люди, що нас будуть водити і казати, як нам треба йти, куди нам, як нам жити? Мойсея обрав Господь, але Господь, да. З цим погодилися євреї, і вони пару разів розвертали свої вози, хотіли їхати назад до Єгипту. Їх там було зручно, тому більшість з них була бухгалтерами, непогано їли, сім'ї були. Але Мойсей заставляли їх повертати назад, тому що з ним стояв Господь. За українцями може стояти лише їх власна доля, яка ніколи не призводила до власної держави. Це єдине місце, пане Альберт, обітування українського народу. Другого не буде. Або ми розбердемося серед цих і втратимо самих себе як українці, і ми ніколи не будемо розмовляти українською мовою, або ми збережемося і будемо множити український народ. Будемо не просто там ходити в вишиванках, тому що це якби знак того, що ми маємо опору на якийсь символ. А будемо серед світу одними із важливих суб'єктів. Європейське агентство запустило розвідсупутник Європейського Союзу з українським ракетним двигуном. Перший раз він дознав поразки, а зараз він злетів. Таке саме стосується багатьох речей, де українці приймають безпосередню участь. Наш Сікорський збудував всю вертольотну індустрію для Штатів. І не тільки. Тому я думаю, що в цьому плані нам треба зараз зібрати у себе волю, певно, да, і дати шанс людям, які мають багато знань, які мають великі моральні цінності, як базу для прийняття рішень, приймати участь у управлінні державою. Таких, на жаль, великих цього немає. Коли дивишся там на залізницю, в інші підрозділи призначають спортсмени. Ми подивимося парламент. Так, у нас мер міста, він чемпіон світу, боксер Кличко. Тобто спортсмен це ще назначає погано. Я теж професійний спортсмен в минулому, але я вважаю, що це лише дало мені плюс, бо я навчився боротись і не йти переможеним статами. У вас є захоплення? Так, і не одне. Багато. Я, в тому числі, ви згадали за рибалку. Я захоплююсь рибалкою. Хоча рибалка на Дніпрі з вудочкою – це не зовсім рибалка. На любителя. Це така, знаєте, прогулянка. Бо я ловив рибу на півночі Росії колись, так, на притоках Хопської губи. В Ханты-Мансийському окрузі. І тоді я розумію, що ця риба просто... Ми не знали, що з нею робити. Це неймовірна кількість риби. А у вас є сімейна традиція? Є. Скажіть, так небагато у нас часу? Це Різдво і Великодень. Ми готуємося заздалегідь дуже в такому сценарії галицькому. Наприклад, ми готуємося до Великодня, збираємо кошики, всілякі там м'ясо, творог, яйця, ковбаси і так далі. Йдемо до церкви, а після цього робимо галицький салат. Уявити собі, що це блюдо неможливо, тому що все, що було в кошиках у галичан, вони різали над дрібними шматочками і змішували разом з творогом і з яйцями м'ясо. Це якби речі, які іноді, Біблія, наприклад, забороняє їсти. Не дозволяє їсти м'ясо і молочні продукти. А це все змішується. Коли збираються друзі, як завжди, ми теж беремо гітару, співаємо. Я хочу вам теж заспівати пісню, одну з вашого дозволу теж. Проходив все, і це пройде. Весна і літо, і кохання молоде.
шурби, печалі не впускайте серце золоте. Співай, проходи все, і це пройде. Дивись, он сивий дід пішов по вулиці старий. А був колись він хлопець дуже молодий. Забрали роки невблагодатні назавжди все те. Співай, проходи все, і це пройде. Звідки я часто думав, ми приходимо в цей світ. Куди йдемо ми на згасання наших літ? В яку країну після смерті попадемо? І з тими з тобою ми прийшли в темряву піде. І я покину землю у назначений свій час. Мене також колись не буде серед вас. А я і душу ніжну мав, і серце золоте. Співай, проходи все, і це пройде. Річки до моря стихи чуть у синю далечі. Пташки в хаях співають радісно, цвірі. Троянда під моїм вікном гарненько так цвіте. Зима подує вітром, згине в безвість, відійде. І ти покинеш землю в назначений сивий час. Тебе також колись не буде серед нас. А ти і душу ніжну мав, і серце золоте. Співай, проходи все, і це пройде. Співай, проходи все, і це пройде. І це пройде. Якщо б життя прожити знову, ви так би само його прожили? Не знаю. Не знаєте. Я б захоплювався. Я творча людина, і в цьому захопленні я не знаю, що я б... Не жалкуєте ні про що, да? Ні, я не жалкую, оскільки я є той, хто я є. Ви цю пісню співали, да? Я є той, хто я є, і мені подобається бути тим, хто я є. Що ви хочете побажати людям? Ось щоб ми були щасливі, щоб ми жили так, як люди повинні жити, і хотіти того, чого люди і хочуть. А не хтось десь там за гречку, може, ніхто нічого не хоче. От треба отак от жити, і що людині треба? Кусок хліба, да, як ми кажемо, і стакан там води. І людина вже, знаєте, щаслива. Я так образно кажу. Ну, щоб було на столі хоч щось від праці, як ти працюєш. І від того, як ти відносишся до друзів, до життя, до праці. От що б ви побажали, щоб ми були хоч трошки щасливіші? Щоб нас... Вірити. Вірити в себе, вірити в творця, не здаватись перед труднощами ніколи, не відступати. Навіть тоді, коли, здається, жодних шансів на вихід ситуації, на врятування немає. І йти далі кожен день. Іти далі кожен день разом з близькими, сім'єю. Сім'я – це те джерело сили, натхнення, яке має бути у кожної людини. Я кожному бажаю щасливої родини і сім'ї, життя в любові всередині між собою. Тоді у вас будуть крила. Я теж бажаю вам, хто нас дивиться, і вам, мій друже, щастя, здоров'я, міцного здоров'я, щоб родина була здоровою, і друзі, і люди. Я хочу сказати, щоб жити краще, треба бути завжди в усьому залишатися людиною. Як завжди, ми вже будемо підсумовувати нашу розмову.
І я не буду з вами прощатися. Ми будемо казати вам до побачення на телеканалі «Правда тут» з авторською програмою «Своя колія» з Альбертом Салтиковим, де слово має силу, правду, а люди мають совість і честь. Дякую щиро. До побачення.